Доброго дня. Мене звуть Олександр Романко. Я є старшим науковим співробітником в компанії IBM Канада, а також професором за сумісництвом в університеті Торонто, Українському католицькому університеті та Київській школі економіки. З чого я почну, те, що я повинен, звичайно, завжди показувати, що те, що ви сьогодні почуєте, не є офіційною думкою компанії IBM або інших організацій, з якими я афілійований, а є моєю особистою думкою. Це ми пропустимо трохи про компанію IBM. Дуже їй дякую за те, що надає мені можливість також викладати в університетах і мати проекти з Україною. Компанія IBM – це найбільша IT-компанія Канади, більше 20 тисяч людей. І за час існування компанія зробила дуже багато наукових відкриттів, починаючи з наукового і технічного обладнання для Аполло-місії, для висадки на місяць. Тобто, коли ви бачите в фільмах «Х'юстон, у нас проблеми», це якраз ті проблеми, які вирішувала компанія IBM. 73-й рік компанія IBM розробила штрих-код. Це те, що зробило можливість автоматизацію логістики. У всьому світі зараз ми бачимо це штрих-код на всіх товарах, і зараз цей штрих-код вже заміняється те, що називається RFID, тегами, радіочастотним штрих-кодом, який можна сканувати не на відстані там сантиметру, а на відстані 5-10 метрів, і це ті лейбочки, які клеїть на весь наш багаж в аеропортах. 81-й рік, IBM PC, перший персональний комп'ютер. Зараз вже ера персональних комп'ютерів, звичайно, закінчилася, і ми перейшли в еру мобільних пристроїв. Ну і 2008 рік, в принципі, з'явилася система штучного інтелекту від компанії IBM, яка називається Watson. Ті, хто мають різні там телефони, смартфони, знають, що у різних компаній системи штучного інтелекту називаються по-різному. В Amazon називається Alexa, в IBM називається Watson, в Google називається Google, ну і в Apple називається Siri. От. І сьогодні ми спочатку спробуємо трохи розібратися, що таке штучний інтелект, аналітика даних, і потім, як ми можемо дизайнити освітні програми, їх складові, їх курікулум на основі такої аналітики. Ну, що таке аналітика? Це, в принципі, дуже просто. Ми беремо дані, їх аналізуємо, отримаємо розуміння даних, і на основі цього розуміння даних впроваджуємо в життя практичні рішення на основі нашої аналітики. Її зазвичай розділяють на три частини. Це описувальна аналітика, також називається reporting, business intelligence, яка відповідає на питання, що відбулося в минулому, там, які були продажі цього товару нашої компанії в 2017 році. Predictive аналітика, яка відповідає на питання, що відбудеться в майбутньому, це побудова трендів, які будуть там продажі цього ж самого товару нашої компанії в 2019 році. І найбільш складна – це передписувальна аналітика або штучний інтелект, яка відповідає те, що нам треба зробити, щоб збільшити продаж цього товару, наприклад, нашої компанії на 30%. Часто українською мовою називається це наука про дані, data science, ну і інші терміни – це аналітика, як я вже казав, штучний інтелект, машини навчання, в принципі, вони дуже схожі. Вони потребують, щоб бути data scientist, це одна із найпопулярніших зараз професій і кваліфікацій. І тому багато робіт з'являється в цій галузі. Вона є на перетині трьох складових. Це перше – розуміння математики, статистики, алгоритмів, які працюють. Друге – це розуміння програмування, написати програму. І третє – розуміння тої галузі, в якій ви її застосовуєте. Чи то маркетинг, чи то healthcare, чи то в нашому випадку освіта. І ці всі багато термінів, тобто кваліфікацій треба знати багато. Аналітика зараз застосовується всюди, ви її, з нею стикаєтеся кожен день, мінімум в ваших телефонах, в ваших смартфонах. Багато хто стикається в машинах, які вам нам зараз допомагають керувати, там знаходитись в тій же самій смузі. Багато чого із цим ми кожен день стикаємося, і сьогодні, то вже якраз туди не показав, це ми поговоримо про аналітику в освіті. Чому це стало все можливо? Чому ще 5 років тому ми не чули багато про штучний інтелект, аналітику даних? Що змінилося? Ну, змінилося декілька речей. Тобто перше, що змінилося, це обчислювальні computational power, перепрошую, іноді дуже важко, особливо в термінології, переключатися з англійської на українську мову. Computational power набагато обчислювальні можливості, набагато збільшилися комп'ютерів, що нам дало змогу обраховувати і моделювати практичні проблеми.
чого раніше було почти що неможливо зробити. Друге, що змінилося, нам стало набагато простіше автоматично і найдешевше збирати дані. Ось ця фотографія зверху інаугурація Папи Римського у 2005 році, і нижня інаугурація Папи Римського у 2013 році. Пройшло 8 років, що змінилося? У всіх у нас з'явилися смартфони, планшети, ми робимо фотографії, їх викладаємо в соціальні мережі, і їх можна автоматично аналізувати. Замість того, щоб виїжджати в цей конкретний район міста, щоб зрозуміти, що відбулося, ми можемо автоматично аналізувати фотографії з соціальних мереж. Такі проекти, звичайно, існують не тільки тут, в Канаді там, чи в Штатах, а й в Україні. Ось ця публікація, хто, можливо, бачив New York Times декілька місяців тому. Застосування аналітики штучного інтелекту для відтворення тих подій, які відбулися на Майдані, вбивств Героїв Небесної Сотні. І що вони зробили? Якраз ви можете побачити навіть код програми на Питоні. Це один з мов програмування, яка використовується в галузі аналітики даних. Вони на основі тих тисяч відео, які знімалися з різних точок, в різні часи, з різних ракурсів, вони співставили ці тисячі відео, вони співставили результати медичних експертиз, під яким нахилом летіли кулі, звідки вони були запущені, яка була швидкість. І вони обрахували, хто знаходився в тих місцях, звідки були вбиті майданівці. Зараз це застосовується в суді над Януковичем і в інших судах. Тобто ці докази, в даному випадку про чотирьох Героїв Небесної Сотні, як це відбулося, в який час, звідки летіли кулі, хто там знаходився. Тому це дуже-дуже важливо, і сьогодні, коли ми відмічаємо 5 років якраз того, в принципі, що з чого почався Майдан, це в ніч з 30 листопада на 1 грудня відбулося побиття беркутівцями студентів, і це, в принципі, те, що нас всіх змінило. Це те, що змінило Україну і те, що змінило нашу діаспору, нашу громаду в Канаді. Тому я би хотів нам, всі ці речі, які я вам буду показувати, в принципі, стали можливі завдяки тому, що змінилося, тому що ми почали перейматися набагато більше тим, що відбувається в Україні. Ми почали допомагати, ми почали робити проекти. Всі починали, звичайно, ми з допомоги Майдану, з допомоги армії, а перейшли на допомогу практичними стратегічними проектами. Освітні проекти, наукові проекти, проект там, підтримки протезування в Україні і так далі. Дуже важливо, самі розумієте. І розкажу коротко про дизайн якраз курикулуму курсів на основі аналітики даних. Що ми зробили? Давайте подивимося, я потім поясню, як це відбувається. Перше, ми дивимося на сайти роботодавців, які є вакансії. Оце сайт роботодавців Work.ua, один з найпопулярніших сайтів вакансій в Україні. В Канаді, мабуть, найпопулярніший – це Indeed. І тут, звичайно, я просто задав пошук по Data Scientist, по кількості робіт. Там видалено десь біля 600 вакансій. Там маркетолог-аналітик, бухгалтер-аналітик. І далі, що ми можемо робити дуже просто? Ми можемо робити те, що називається аналіз природнього тексту, або Natural Language Understanding. Спробувати витащити з тексту вакансій, які скілзи, які кваліфікації потрібні на ринку, і включати ці скілзи в освітні програми. Дуже проста річ. Якщо ми беремо про технології, наприклад, Excel згадується дуже часто в таких вакансіях, і такі речі витащити дуже просто, і тому з цього ми якраз і почали. Ми почали витаскувати, в яких процентах робіт, тут 60%, потрібні знання технологічних навичок, мов програмування, технологій, таких як Excel. От, наприклад, в Канаді він потрібен на 60% вакансій Data Scientist, в Україні на 45% вакансій Data Scientist. Python – найбільш популярніша мова програмування для Data Science, для аналітики даних, на якої якраз і було зроблено те дослідження по вбивствам Небесної Сотні Героїв на Майдані. Ось в Канаді 40%, в Україні там 10%. Бази даних і так далі. Тобто це перше, що дуже просто робити, це технологічний стек. Які технології нам потрібні для того, щоб знайти нормальну роботу, і тому ми їх включаємо в освітні програми. Зрозуміло. Друге, що набагато складніше ті навички, ті скілзи, які не є технологічними, які дуже важко розпізнати в природньому тексті. Наприклад, те ж саме communication скілзи. Але ми це теж пробуємо робити на основі розуміння природнього тексту, витаскувати, які не технічні навички, які бізнесові навички потрібні для того, щоб знайти роботу в Data Science. Комунікаційні скілзи, там 60% інженерних технічних робіт в цій галузі
70% бізнесових робіт в цій галузі потребують комунікаційних навичок. Тобто треба впроваджувати, зрозуміло, курси, які будуть вчити комунікації, робити презентації, доносити результати нашого моделювання, нашої аналітики до decision-makerів, до тих людей, які приймають рішення. Зазвичай англійською мовою це називається storytelling based on analytics. Розказати історію на основі розуміння даних, щоб було прийнято практичне рішення і впроваджено в життя. Так що ось таке ми зробили. Ну і тут те, що ми зробили з моїми студентами в університеті Торонто. Вони якраз передизайнили курикулум мого курсу, який я викладаю в університеті Торонто. Це курс Introduction to Data Science and Analytics. І ми з ними його візуалізували, які потрібні теми покривати. Ось тут є теми, тут потрібні навички в рамках цих тем, візуалізації, тобто це візуальне представлення одного, в даному випадку, магістерського аспірантського курсу, який я викладаю в університеті Торонто. І, звичайно, ми хочемо це розкатувати на інші курси, як тут в Канаді, так і в Україні, для того, щоб збільшити ймовірність випускникам знайти роботу. Зрозуміло. Далі, наступне. Тобто, перше, це ми аналізуємо сайти роботодавців. Дивимося на вакансії, з них винаходимо ті навички, які потрібні на ринку праці, і їх включаємо в освітні програми. Друге, це опитування, сервіс. Найбільше опитування, яке в галузі якраз робіт Data Science, зроблено Kaggle. Kaggle – це платформа для якраз змагань в галузі Data Science, де компанії викладають свої практичні задачі, їх всі можуть вирішувати, отримувати там грошові призи, займати там перші місця. Вони зробили дуже великий цього року якраз сервей по-перше, що, яка зарплатня у людей, які працюють в цій галузі, і далі, над якими проектами вони працюють. І далі ми можемо дивитися, що треба теж вивчити для того, щоб ваша зарплатня була, ну, як можна більше в цій галузі, в галузі Data Science, в галузі професіоналів з аналітики даних. Ну і дуже цікаве, коли ми подивилися ці дані, виявився дуже цікавий, найбільш важливіший, як ви думаєте, який найбільш важливіший критерій, те, що називається англійською фіча, є для того, щоб багато заробляти в цій галузі. Це було дуже не, ну, це звичайно, коли ми про це знаємо, це було інтуїтивно, але так зразу ніхто і не зміг би сказати. Ну, це, дивіться, це жити в Сполучених Штатах Америки. Зрозуміло, якщо ви живете в Сполучених Штатах Америки, зарплатня у вас автоматично буде найбільшою, і це десь було 30% contribution вакансій. Тобто, звичайно, країна, ну, тут не стільки жити, скільки працювати на ринок Сполучених Штатів Америки. Звичайно, для України це аутсорсинг з України в Сполучених Штатів Америки або в Канаду. Звичайно, і інші скілзи, які ми з цього сервея віднайшли. Ну і останнє, що ми аналізуємо, третя частина, ми аналізуємо інші подібні програми, які існують в інших світових університетах, дивимося на їх курси, дивимося на їх складові, і теж пробуємо дизайнити курси в тих двох університетах в Україні, про які я зараз розкажу, на основі аналітики даних. Ну і наступне, про що ми поговоримо, звичайно, як це ми можемо впровадити в життя, в нашому випадку, в Україні. В Україні я маю честь бути афілійованим з двома університетами. Це Український католицький університет і Київська школа економіки. А в Українському католицькому університеті 3 роки тому ми відкрили магістерську програму з науки про дані, Master of Data Science програма. А це англомовна професійна магістерська програма, 16 місяців. Зараз на цій програмі вже третя когорта, навчається 38 студентів, перший рік було 12 студентів. І це якраз ті курси, які є в цій програмі. Ну і що нам вдалося зробити за цей час? Вчора, якраз тут на змаганні в Торонто, дві команди студентів Українського католицького університету зайняли 2-е і 3-е місце в світовому змаганні якраз аналітики даних, які організовував Queen's University з університет Квінза канадський разом з багатьма компаніями, такими як канадські банки, такими як SAS і так далі. І що відбулося? Це як працюють ці змагання і чому це показує нам, що освіта в Україні вже є конкурентно спроможною не тільки в самій Україні, а на ринках Канади, Сполучених Штатів, інших країн.
Як відбувається змагання? Спочатку команди отримують завдання. В цьому році воно було в галузі Smart Cities, розумних міст, як можна поліпшити на основі аналітики даних міста. Я можу потім розказати про проекти під час питань, над якими стенди працювали. Далі команди студентів протягом 4 тижнів працюють над вирішенням цієї задачі, цього практичного кейсу. Посилають свої результати, далі журі відбирає 5 команд з цих 100, які приїжджають сюди в Торонто на фінал і змагаються вже особисто в фіналі перед суддями, перед джаджами за перше, друге і третє місце. І в мене покажеться 14 хвилин, це разом з питанням. Тому команда, яка зайняла перше місце, це команда моїх студентів з університету Торонто, і команди, які зайняли друге і третє місце, це команди студентів Українського католицького університету. І завтра буде громадська зустріч з студентами Українського католицького університету програми магістерської з Data Science в Кумф-галереї на 2 годину дня, тому всіх вас запрошуємо поспілкуватися особисто про їх проєкти, над якими вони працювали, як вони виграли це змагання. За перше місце $20 000 приз, за друге $10 000, за третє $6 000. Тобто команди конкурентоспроможні, на рівних конкурують з командою, як ви бачите, університету Торонто, яка зайняла перше місце. Друге і останнє – Київська школа економіки. Це другий університет, з яким я афілійований. Скільки з вас чули, підніміть руку, про Київську школу економіки? От чудово, це, в принципі, ну, на мою думку, УКУ і Київська школа економіки – найкращі університети України. Але це моя суб'єктивна думка. Київська школа економіки раніше називалася ERC, була частина Могилянки, заснована в 96-му році, досить відомий економіст. І завдання було готувати економістів, які б допомогли Україні перейти від соціалістичної радянської економіки до капіталістичної західної економіки. У 2006 році перейменована Київську школу економіки, і тепер не є частиною Києво-Могилянської академії. І зараз існує 4 факультети. Факультет економічний, бізнес-освіти, public policy – це англомовні магістерські програми. І ми що зробили на факультеті бізнес-освіти? Ми цього року відкрили магістратуру по бізнесу і менеджменту штучного інтелекту і аналітики даних, де ми якраз використовуємо аналітику для дизайну програми, для дизайну курсів, які там будуть. Те, що я вам розказав, ми зараз практично застосовуємо в Київській школі економіки, і я маю честь бути honorary director цієї програми, це перекласти, почесний директор, назвемо так, ну і, скажімо так, ініціатор цієї програми в Київської школі економіки. Ми зараз маємо 16 студентів, це перша когорта, почали цього вересня. Про програму 12-місячна професійна магістерська програма англійській мові, плата за навчання 7,5 тисяч американських доларів, 10 тисяч канадських. Якщо порівняти з такими програмами тут, університет Торонто, Квінс Університет, це 50-80 тисяч доларів за подібну програму. Тобто в 5-8 разів дорожче, ніж там. Далі, 2 семестри курсів, 1 семестр стажування над роботою над практичним проєктом в компанії. Заняття в п'ятницю, суботу, неділю – це 3 повних дні, тому всі можуть працювати, і всі, в принципі, студенти вже працюють, які беруть цю англомовну місячну програму. Ну, тут є перелік курсів, які ми якраз задизайнили на основі аналітики даних, дивлячись на ті, як я вже сказав, навички, які потрібні на ринку, дивлячись на рівень зарплатні, які отримують професіонали в цій галузі, і дивлячись на подібні програми в інших університетах. Ну і останнє, скажу про стажування в Канаді, про програму MITEX. Хто чув про програму MITEX? Підніміть, будь ласка, руку. От чудово, це моє останнє слово. Зараз ця програма цього літа надавала можливість 50 бакалаврам, студентам з України пройти 3-місячні науково-дослідні стажування в університетах Канади. От 51 студент, 32 університети в Канаді, 3-місячні дослідницькі стажування, підкреслюю, дослідницькі. Вони працювали над практичними дослідницькими проєктами з професорами канадських університетів. Відібраних по конкурсу було 500 аплікантів. Що ми хочемо робити? Тобто ця програма для бакалаврів. Цю програму можна розширяти на стажування студентів-магістрів і аспірантів, тобто graduate students, як в університетах Канади для українських студентів, так і для студентів канадських університетів в університетах України, так і також для студентів України стажування в канадських компаніях. Тобто зараз ось 2 студентів УКУ проходять стажування в Скошіабанк, теж працюють над практичним проєктом для банківського сектору дослідниць.
І тому у мене зараз є офіційна пропозиція для НТШ долучитися і очолити цей процес, його адмініструвати. Що маєте, це організація, яка фінансується урядом Канади і яка має бюджет 300 мільйонів канадських доларів на якраз розвиток інновацій в Канаді і в країнах-партнерах, яким є Україна, через наукові дослідницькі стажування студентів в оба боки, які працюють над практичними проектами. Університет Торонто і Майбек ще стільки місяць тому підписали меморандум на 1,4 мільйона доларів якраз на обміни, на те, щоб студенти їздили як з університету Торонто в країни-партнери, в тому випадку Україну, так і навпаки з України приїжджали робити практичні дослідницькі проекти в університет Торонто. Що треба? Це треба адмініструвати цю програму. Треба шукати можливості ті професорів в Україні, які приймуть студентів звідси, і, звичайно, тих професорів тут, які приймуть студентів з України, робити адміністративні речі і по можливості шукати співфінансування. Бо бюджет в кожний бік – це 6 тисяч доларів, поїхати там з Канади в Україну на 3-6 місяців, яке надає Майтекс, університет Торонто, але ну, на доладок до цього 6 тисяч доларів, звичайно, поїхати в Україну може бути достатньо на 3-6 місяців, а приїхати з України в Канаду за 6 тисяч доларів і провести в університеті Торонто 3-6 місяців буде недостатньо. Тому, звичайно, бажано пошукати додаткове фінансування, бо ці гроші напряму йдуть студентам, які приїжджають. Вони не йдуть там комусь іншому. Вони йдуть студентам у вигляді стипендії, через які вони оплачують свій переліт, своє проживання і всі інші експенси, пов'язані зі стажуванням. Тому долучайтеся. Ну, тут деталі про цю програму, але, в принципі, в мене все. Сорі, що було дуже швидко, бо забагато матеріалу, який важко донести за 22 хвилини, які я поки що витратив з 30 хвилин. Дякую за увагу і питання, будь ласка. Прошу питання. Ця програма MyTax для graduate studies. То чи вона поширюється на співробітників, що є, може, в кандидатських чи докторських програмах в рамках Академії наук? В Україні? Так. Повинна поширюватись, бо це програма для... Але, звичайно, це буде залежати від того, який буде підписаний меморандум про цю співпрацю. Чи він буде підписаний в Україні з окремим університетом, чи він буде підписаний з діаспорською організацією. Тобто від цього будуть залежні ці умови. Це все можна робити і для стажувань студентів, магістрів і аспірантів, які навчаються в Академії наук України, так і в університетах України, так і так само, якщо студенти йдуть звідси, це вони можуть або робити або тільки в університетах України, або і також в інститутах Академії наук. Все це можливо, якщо цим займатися. Ті програми, що ви вже нам показали, є зроблені, щоб викликати студентів, які можуть пізніше дістати працю в тутешній індустрії. Моє питання є таке, тому що там розвивається в Україні, чи там відночасно розвивається кадри дослідних працівників, які будуть винаходити нові склади програм. Не лише вже брати такі речі, як Excel, або такі search engines, що Google написав, але де ми стоїмо в тій компетиції, кажімо, з Індією або з Китаєм? Дякую. Ну, де ми стоїмо в цій компетиції, залежить від нас тільки. Чи ми зберемося і щось будемо робити, щоб Україна була? Чи ми доходимо до того пункту, що наші науковці зможуть конкурувати на тій арені? Ну, ви ж бачите, що вони вже конкурують, я вже показав результати змагання, так що, і, звичайно ж, вони вже конкурують на міжнародній арені. Тобто зі 100 команд, дві команди, які зайняли друге-третє місця, є студентами Українського католицького університету, програми з Data Science, і вони, як ви бачите, не тільки конкурують, вони перевищують по своїм навичкам і по своїм знанням багато студентів з більшості університетів. Тому це можливо питання побудувати як освітні програми в Україні, які надають такі можливості, бо, звичайно, ну, ви розумієте, я вже сказав, що там ця програма стоїть 10 тисяч канадських доларів, тут вона стоїть 80 тисяч. В результаті ми і викладачам можемо платити в 8 разів менше, які туди будуть прилітати там звідси, чи зі Штатів, чи з Європи викладати. Тобто у нас бюджет в 8 разів менше, ніж у місцевого університету, а ми спробуємо побудувати програму, яка є
такою ж конкурентоспроможною. Це важко, але можливо, але долучайтеся. Ви ж розумієте, є українські реалії. Наприклад, така програма, що ми хочемо робити? Ми хочемо рекламувати навчання тут, в стані Дніпри. Ми хочемо рекламувати тут в Канаді навчання в Україні. Але що відбулося? Якщо студент звідси хоче поїхати на ось таку англомовну програму, чи в УКУ, чи в Київську школу економіки, їм потрібно отримати study permit, студентську візу. Це важко або неможливо, поки програма не акредитована. Програма буде акредитована Міністерством освіти України, коли будуть випускники. Тобто через 2-3 роки після запуску програми, програму можуть приїхати міжнародні студенти з інших країн, які будуть платити гроші. Це перше. Друге, навіть якщо вони отримають study permit в Україну, вони не можуть автоматично працювати. Їм ще треба, якщо вони хочуть працювати під час цієї програми, щоб покрити там або щоб просто не сидіти, їм треба отримати work permit. А це неможливо, разом зі study permit треба окремо подавати work permit, який теж в Україні отримати дуже важко. Ви бачите, дуже багато є бюрократичних перепон там від того ж самого Міністерства освіти і науки України на всі ці речі, на обміни студентів, на стажування студентів, на те, щоб студенти з-за кордону приїжджали. І з цим боротися ми просто не можемо, бо це рішення, яке приймає уряд України. А вплинути на уряд України ми ніяк не можемо, і, на жаль, вони нас не слухають, якщо дуже коротко. Там ззаду є питання. Я якраз представляю Дніпровський і політехнік. І я вибачаюсь, прийшов просто трошки пізніше. Чи можемо ми, наприклад, за Дніпровський політехнік, це дуже відомий раніше університет, ви знаєте, Рівничий університет, дуже великий, можливо, з ним конкретно оці всі питання ми попрацюємо, чи що ви на це можете сказати? Я можу сказати, що це не спрацює. Дивіться, що мені кажуть, ось цій програмі Майтекс, студенти, які можуть подаватися, це студенти з 150 університетів України. І коли ми приходимо до якогось університету України і кажемо, допоможіть нам там зі співфінансуванням чи з яким контактом, вони кажуть, а це ж не тільки для наших студентів, це ж для студентів ще 149 університетів України. Тому навіщо нам це потрібно? Ви нам не потрібні, йдіть звідси. Дивіться, ось ці розмови, які в мене відбуваються весь час з або університетом України, або з урядовцями. Інша жіночка, висока посадова з Міністерства економічного розвитку України, коли я, наприклад, розказую їй про цю програму стажувань, вона спитала, а для яких студентів це? Кажу, для бакалаврів, в даному випадку можна розширювати на магістрів. Вона каже, а, у мене вже син навчається в магістратурі, мені це особисто не потрібно, йди звідси, канадський професор. Ось такі розмови, які весь час в мене відбуваються в Україні. Я якраз, мені здається, пропоную, щоб цього не було, а ви мені зразу... А ви готові за це взятися особисто і це робити? Комусь треба ці ресурси. Тобто ми працюємо як волонтери над цією програмою, і ніхто не хоче допомагати. Давайте поговоримо. Ну, я про це вже не буду говорити, мене вже, на жаль, Шевченківська фундація вигнала з цієї програми. Наступно нам озвався пан консул, прошу вам. У мене пропозиція підключити до вирішення цих бюрократичних питань Світовий конгрес українців. На даному етапі, ну, відбулися недавно вибори, там є нове керівництво, яке достатньо молоде і яке знає не тільки реалії України, але знає людей, які це можуть вирішити. Це перше. І друге, можливо, ось ці моменти, ці деталі, про які ви говорили, і ви говорили здебільшого правильно, можливо, їх треба вирішувати ще й іншим способом. Сьогодні в Україні один з найбільших, одна з найбільш обговорюваних проблем є відтік молодих людей на навчання в сусідні країни. А цим займається Національний інститут стратегічних досліджень. Почав займатися, нарешті, в минулому році. От якщо ми об'єднаємо ці два напрями, може ми чогось досягнемо. Це в плані пропозиції, що в цьому плані може зробити конкретно НТШ, не знаю, але про СКУ з упевненістю кажу, що вони в цьому будуть зацікавлені. Дякую. Ну, я, якщо я прокоментую, можна. Ми дуже, дуже вдячні консульству, Генеральному консульству України в Торонто, що ви фасилітуєте зустріч з СКУ, поговорите з Павлом Родом і його командою, знову ж президентом, про зустріч між трьома сторонами, між нами, між посольством і між представниками СКУ, говорити ці речі і прийняти практичні рішення. Так що дуже дякую, якщо зможете це фасилітувати. Друге, що я пропоную НТШ? Я пропоную НТШ, тобто цю програму для бакалаврів адмініструє Шевченківська фундація. І, на жаль,
Або, на щастя, я вже не маю відношення до цієї програми, бо Шевченківська фундація мене попросила з неї піти після 5 років пробування цієї програми. Що я пропоную? Я пропоную Дрішат долучитися для програми для магістрів і аспірантів. Це інша програма з Майтексом, яка ще поки що її немає, яку можна пробивати, яку треба адмініструвати. Треба ж комусь в Україні рекламувати. Тобто, що ми їздили по Бакалавській, бо ми їздили самі по університету України робити презентації для студентів. А нас там не пускали, бо це ж, типа, не заплатили нам гроші, то, щоб зробити презентацію студентам, які безкоштовно поїдуть на стажування в Канаду. Навіщо ж воно їм потрібно? Там відділам міжнародних зв'язків або там проректорам, ректорам цих університетів, що студенти поїдуть. Їм вже від цього нічого не перепадає. Це ж студентам безкоштовно. А потім, як студенти вже відібралися, ой, щоб студентам достроково здати сесію і поїхати, зі студентів хотіли теж гроші, щоб вони достроково здали сесію. Ну, це ж українські реалії, з якими нам треба боротися, а ресурсів у нас нема. Бо хто цим займається? Ми як волонтери до сих пір 5 років, а я до сих пір як волонтер. Дякую. Дякую.